Добрий день, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі Алла Азалія. Я зараз в Варшаві, в Польщі, і ходила в магазин «Бідронка» і купила на 35 злотих 71 грош такі товари. Дуже вкусний хліб, 400 грам, коштує 3 злотих. Він зерновий, банани затягнули на кіло 100, і кілограм бананів коштує 7 злотих. Так, грушу купили, груша коштує 8 злотих кіло, я взяла 600 грам. Також я взяла помідори цілі в томатному соці для соусу. Помідори коштують 3 злотих. Також мандарини. На мандарини була знижка. Мандарини важать 700 грам. Я заплатила 3 злотих 60 грошей. Також взяла дуже смачні батончики. Кожен батончик по 120 грам. І коштує такий батончик 5 злотих 70 грош. Дуже вкусний шоколад Веделівський, знаменитий шоколад. Я за 2 шоколадки заплатила 8 злотих. Це 64 гривні, по 32 гривні кожна шоколадка. По 32 гривні кожна шоколадка. От за всі покупки я заплатила 35 злотих 71 грош. Це за хліб, за грушу, за банани, банани кілограм, за мандаринки 700 грам, за помідори. За 3 батончика. І шоколадки. Також я ще в магазині Aldi я купила йогурти на 10 злотих. Дуже смачні йогурти у них. Це я взяла йогурт з мусом. Манговий мус зверху. Дуже вкусний десерт. Також взяла творожок і такий сир кремовий. Вся молочка мені дуже сподобалась. Також взяла дуже дешеве, 72 гроші, отакий йогурт з цілими ягодами. Сподобалась мені молочка в Польщі. У нас в Україні теж є, теж бувають. Це фірма «П'ятниця» нам постачає. Такої я не бачила. Це я перший раз пробую цей йогурт з манговим мусом. Така цікава консистенція. Будемо ще зараз смакувати. Фрукт в йогурті. Дуже смачний мус, дуже. Смак манго, відчуття свіжого манго. Мені сподобався цей десерт. Обов'язково його ще куплю. Коштує він 2 злотих 19 грошей. Це 17 гривень.
дуже вкусний фірми «П'ятниці» сирик з суницями. Це творожок по консистенції, можна дітям давати. Дуже приємна, смачна консистенція. Відчуття ягод дуже смачний.